Не все нове – добре забути старе. Попри вікові традиції народної вишивки, місце для несподіванок іще є. Їх демонструють у спільному дизайн-проєкті дві івано-франківські мисткині. Все почалося з бажання однієї з них мати вишиванку, не схожу на інші. Так народилася авторська техніка оздоблення традиційного вбрання від Оксани Бейлах, відомої майстерною художньою обробкою шкіри. Схожу технологію авторка використала для створення текстильних перфорацій, а прикріпила їх до сорочок за допомогою аплікації і декоративних швів. Поєднання цих трьох технік – перфорації, аплікації і вишивки – воно дало основу новій техніці, назва якої – перфоаплікація. І по праву можна називати авторською, тому що на неї розроблені авторські права, і от ми маємо ось такий результат. Експозиція вмістила 7 різних сорочок, оздоблених саме таким ноу-хау в декоративно-прикладному мистецтві. Поруч 5 ансамблів, створених студентами Інституту мистецтв, а також чимало успішних дипломних проєктів, якими керував цей творчий тандем. Усі доробки, як зображені, так і втілені в матеріалах, ілюструють обраний у моделюванні одягу напрям – трендовий неофольк. Його наслідком і став спільний дизайн-проект із такою назвою. Це можна характеризувати як власне існування народної традиції у сучасній формі. Це не реплікація, це навіть не репліка, не стилізація. Це абсолютно нове звучання народних традицій у сучасних предметах матеріальної культури. У даному випадку одягу. Одна сорочка забирає від 2 до 3 тижнів ручної роботи, якщо присвятити себе виключно їй. Співавторки дизайн-проекту наголошують, одяг, створений ними та їхніми студентами, може стати гордістю гардеробу не лише франківчанок. Адже за цими пропозиціями вже численні перемоги на всеукраїнських і міжнародних конкурсах. Оксана Квітнева, Віталій Савчук, телеканал 402.